Російські війська вкотре в ніч проти 1 серпня обстріляли мирне населення Миколаєва з зенітно-ракетного комплексу С-300. Ракети зруйнували міську лікарню, приватні будинки та склад гуманітарної допомоги. Про це повідомив прес-офіцер Миколаївської обласної військової адміністрації Дмитро Плетенчук. В ніч на 1 серпня російські окупанти чергово обстріляли місто Миколаїв. Як вже стало відомо суспільству, одна з ракет влучила по будівлю травмпункту однієї з лікарень ургентної допомоги міста Миколаїв. На жаль, будівлю зруйновано настільки, що прийом пацієнтів подальше неможливий фактично. Інша ракета влучила у склад гуманітарної допомоги. Ще кілька ракет зруйнували десятки приватних будівель. Звичайних миколаївців, люди залишилися без даху над головою. Я вночі світила, зайшов до мене вікно, булижник залетів, потолок посипався. Армія Російської Федерації обстріляла двома ракетами житловий район міста. Одна з них зруйнувала житловий будинок, в якому спала родина. Там троє людей отримали поранення. Тут щит загорівся, я думаю, цю хату знесли. Вибіла геть роздіта, кричу, люди, сусіди, виживіть, темнота, нічого не видно. Жінка, син і він був. Ну, скоро приїхала, слава Богу, МЧС приїхало швидко. То стали, сказали, кричать, люди тут живі, живі люди, бігом сразу. Прилетіли, прибігли, скоро приїхали. Ну, люди живі. У другій ночі від потужних вибухів прокинулася Світлана. Інша російська ракета впала на подвір'я жінки. Я спала. Це було без 22 ночі. Слышу ужасний взрив. Я нагнула голову, обуть тапочки, мені камінь летить в окно в голову, кирпич. Я на виход, двері заблокувалися, окна повилітали і горить криша, виходу нету. От сусідка мене витащила через окно, помогла. І почала криша горіти, ми потім вийшли во двор, а темно ж без 22. А оказується, у нас ракета впала прямо на сараї. Вибуховою хвилею пошкоджено будинок Тетяни. В шокі вскочили від одного взриву, бахання, а потім второй. У мене тут муж спав, а ми там з сином в другій кімнаті спали. Йому досталось, його чуть не вбило, камнем по голові стукнуло, вдарило. Все. Так що... Рождення 1 августа. Дві російські ракети влучили з двох боків від будинку Владислава. Чоловік розповідає, дивом вдалося вціліти. Ви от проживаєте прямо в сусідньому будинку, куди да. Прилетіло. В момент вибуху ви були вдома? Да. А можете розповісти, от як все відбулось? Быстро, очень быстро все произошло. І потім пилі, много туман. Уже потом начали видеть, что здесь происходит. Да, единственное, что чудо, что при таких вот раскладах здесь прилет, там прилет, что нормально, все живо. Це чудо. Внаслідок нічного обстрілу виникла пожежа на території медичного закладу. Згорів гуманітарний склад з медичними препаратами та продовольством. Вщент зруйнований і травмпункт в іншому медзакладі Миколаєва. Персонал та пацієнти не постраждали. Про це повідомив мер міста Олександр Сінкевич. Єлизавета Кротик, єдині новини на Суспільному, Миколаїв.